До Дніпра із робочим візитом завітав прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Зранку він устиг проінспектувати ремонт доріг області. Оглянув трасу Бориспіль-Дніпро-Запоріжжя. Ремонтними роботами на магістралі лишився задоволений і пообіцяв виділити додаткові 150 мільйонів гривень. В цьому році, навіть якщо говорити про Дніпропетровську область, ми виділили з усіх джерел державних коштів більше мільярда гривень. Це вдвічі більше, ніж в минулому році. Українці мають їздити по гарним дорогам і будуть їздити по гарним дорогам. Пізніше прем'єр провів нараду з питань освіти разом із Лілією Гриневич. У цілому, зазначила міністр освіти і науки України, заклади до початку навчального року по всій Україні уже готові. З 1 вересня за два тижні до першого класу підуть наші діти, і це 408 1206 дітей і найбільше першокласників саме в Дніпропетровській області. Останні новини, що пов'язані зі скандалом, у якому замішаний дніпровський завод «Південмаш», пан Гройсман назвав провокацією. Нагадаю, днем раніше американське видання «The New York Times» опублікувало статтю, де припускає, що успішні запуски ракет Північною Кореєю стали можливі через закупівлі на чорному ринку двигунів із «Південмашу». Я повністю спираюсь на заяву секретаря Ради національної безпеки і оборони і самого Южмашу, що такого не було в природі. Можу сказати, що я вважаю, що це є неможливим, принаймні глибоко переконаний у тому, що це абсолютна провокація.